Ще одна моторошна аварія, внаслідок якої загинули двоє молодих людей. І ще один учасник кривавих подій у комі. Смертельна ДТП сталася в перші хвилини суботи в місті Покров. Вже відомо, власник «Фольксвагена» мчав зі швидкістю не меншою, ніж 150 км за годину. Тож вилетів з дороги та врізався в електроопору. Від потужного удару іномарка перетворилася на купу брухту. Тіла загиблих, обом було 27 років. Вирізали надзвичайно. Чайники ще одного пасажира, особа якого не встановлена й досі, з чисельними травмами у вкрай тяжкому стані забрали до реанімації. Чи була компанія, що потрапила в ДТП у стані алкогольного сп'яніння, стане відомо після проведення відповідних експертиз.